5 років тому на шахті імені Орджонікідзе центрального ГЗК стався обвал земної поверхні, внаслідок чого вентиляційна установка шахти пішла під землю. Аби не припиняти роботу на тих ділянках, що не постраждали внаслідок природного лиха, керівництво комбінату звернулося до адміністрації «Кривбаззалізрудкому» з проханням допомогти підприємству і взяти на себе обов'язки з провітрювання шахти імені Орджонікідзе. Найближча вентиляційна установка ствола КЗРК була на шахті «Флангова», і за всіма технічними показниками вона могла витримати подвійне навантаження. Сказано, зроблено, і шахта імені Орджонікідзе запрацювала знову. Але через деякий час виникла інша проблема, і що цікаво, вже у шахти «Флангова». Мешканці вулиць Щорса, Косигіна, Самотечне та приватного сектора на Курильській почали скаржитися у виконком міськради на підприємство на сильний шум. Якщо раніше сусідство з шахтою їх влаштовувало, то тепер люди були налаштовані рішуче. До справи взялися експерти, які з'ясували таке. При провітрюванні двох шахт навантаження на вентилятор значно зросло, бо повітря він подавав удвічі більше. Це і спричинило шум, який позначився на здоров'ї та нервах мешканців прилеглого району. Керівництво Кривбаззалізрудкому терміново взялося вирішувати проблему. Председателем правління було прийнято рішення розробити проект інститутом і силами підрядної організації комбінату шахтомонтажним управлінням було прийнято рішення построїти шумопоглощаючий дифузор. До справи залучили два проектні інститути – «Кривбас-проект» та НДІ «Безпеки праці гірничорудної промисловості», які розробили камерний фільтр. Його встановлення дозволило подавити шум витікаючого повітряного потоку. Науковці згадують, що відправною точкою для сучасних проєктів були колись перші розробки шумопоглинаючих установок. У 57-му году заведующий лабораторией защиты от вибрации и шума НИГРИ Канаграй Борис Яковлевич поставил эту проблему, и тогда она начала решаться. Впервые были разработаны пластинчатые глушители шума, особенность которых была в том, что использовали евпаторийский ракушечник как звукополитель. Новий камерний фільтр відповідає всім необхідним стандартам. Застосовано у ньому і кілька нововведень. Отворот воздуха на 90 градусів від первоначального, потім применение именно камерного фильтра или камерного глушителя шума, когда ранее применялись только пластинчатые. Вот. Применение в качестве звукопоглощающего материала таких материалов, как керамзит, который и дешевле, и имеется в наличии. То есть мы на всех ресурсах пользовались ресурсами, имеющимися в настоящее время. Крім цього, проектний відділ шахти розробив проект одноповерхового фільтра, що значно зекономило час і сили на його встановлення. У вирішенні проблеми мешканців підприємство співпрацювало з міським управлінням екології. Нами була проведена комісійне обстеження і зустріч за участю представників підприємства. Були залучені науковці Інституту «Кривбас-проект» і НІ БТГ. І сьогодні результатом цієї праці кропотливої і тривалої ми маємо результат того, що виконані роботи по реконструкції і ліквідації повищеного шумового рівня, і мешканці якби задоволені розглядом їхнього звернення. Ми отримали розуміння руководства підприємства, спеціалістів, і в кінці кінців виконали роботу, люди задоволені, шум знизився. Незалежна експертиза, проведена нещодавно на шахті «Флангова», показала, що рівень шуму тут знизився з 55 до 40 дБ. А це прийнятна норма для того, аби люди не відчували дискомфорту.